Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» на годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. Сьогодні, 10 квітня, о 18-й в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбудеться прес-конференція щодо прем'єри соціальної вистави для дітей та дорослих за мотивами одноіменної казки Олега Романчука «Соловейко з одним крилом». В спектаклі братимуть участь діти з інвалідністю одразу після конференції о 19-й. Початок прем'єри. І до інших подій. Хоча Великдень і канонічне релігійне свято, кожен українець відзначає його по-своєму. Що робили миколаївці у святкові вихідні, дізнавалась Вікторія Чернявська. Ганна вийшла на традиційну прогулянку зі своїм маленьким сином. Жінка розповідає, у них в родині на це свято вдома не сидять. Це дуже світле свято. Ми завжди намагаємося разом з родиною зустрічати. Кожен Великдень ми йдемо на сніданок до бабусі після церкви. Звісно, це найкраще, одне з найулюбленіших свят, звісно. Шестирічна Жміла разом з батьком після церкви прийшли до дитячого містечка Казка. Тут найбільше дівчинку захоплює абеткова забавка. Треба дитину навчити, хай всі вчаться читати. Якщо їм будуть купувати абетку, вони вивчать. І навіть англійську треба вчити, і українську, і італійську. Бажаю щастя та слухняності. Також містом прогулюється багато тих, хто взагалі не святкує Великдень. Люди просто користуються можливістю побути у вихідні разом із родиною. Ніяк не проходить. Ніяк не проходить. Ось вибралися з дитиною, приїхали доньку зустріти з онуком і гуляємо з ними. Ось і всі свята. Де погода дозволяє гарно відпочити, туди йдемо. Ось налаштовує покататись на машинках та полазити по різним атракціонам. Туди і йдемо. Миколаїв – місто мультикультурне та багатонаціональне, тому на вулицях можна зустріти і тих, чиї релігійні традиції відрізняються. Так, наприклад, для подружжя Балуєвих сьогодні просто звичайний вихідний, оскільки відзначали вони тиждень тому, але інше старозавітне єврейське свято – Песах. Ножка барання. Ніжка бараняча, баранячої не було, була куряча, картопля смажена, ну і все дуже гарно і смачно. Прославляли Бога, співали пісні, поклонялись йому. Було нас десь людей 50. Великодньому дню радіють і поціновувачі далекої індійської культури. Жартують, для них кожен день свято. Хоча хлопці і моляться Крішні, православні традиції поважають та підтримують. Вони не зважають, з якого приводу вони збираються, чи то Великодень, чи ще якесь друге християнське свято. Вони просто збираються співати для того, щоб зробити це свято більш досконалим. Тобто, ми, як люди, розкриваємось, наша душа розкривається, коли ми танцюємо і співаємо. Хоча святкують усі по-різному, на Великдень люди намагаються бажати один одному світла та добра. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські випробували на воді новий патрульний катер. Судном UMC-600 транспортний парк Головного управління Національної поліції Миколаївській області поповнився завдяки підтримці Міністерства внутрішніх справ та Нацполіції України. Відтепер співробітники поліції мають змогу стежити за порядком в акваторіях області на сучасному водному транспорті. Днями президент України Петро Порошенко вручив миколаївським правоохоронцям сертифікат та новий плавзасіб. В Миколаїві відбувся урочистий спуск катера на воду. Випробували його на річках, що протікають через Миколаїв, Інгулі та Південному Бузі. Шестиметровий плавзасіб має двигун потужністю 200 кінських сил та розвиває швидкість до 90 км на годину. Керуватимуть ним 2-4 члени екіпажу. Був вручений президентом України катер UMS-600 Миколаївській області для підрозділу роботи на воді та повітряної підтримки. Цей підрозділ буде боротися зі злочинністю на всіх наших водних просторах Миколаївської області. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось менш ніж як за півгодини. Залишайтесь з нами.